Вітаю! З вами 44-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий тиждень був насичений важливими подіями для нашого навчального закладу. І зараз ми дізнаємося, якими. До університету завітала делегація Академії суспільних наук міста Лоць. В університеті відбулася зустріч виконуючого обов'язків ректора професора Мирослава Коваля із делегацією Академії суспільних наук на чолі з директором Інституту цивільної безпеки доктором Анджеєм Мар'янським. Під час зустрічі обговорили реалізацію програми подвійних дипломів для магістрів спеціальності «Цивільна безпека», спільна участь у наукових та навчальних проєктах, особливості підготовки фахівців безпеки в Академії суспільних наук. Слід зазначити, що наші колеги з Польщі також взяли участь у урочистостях з нагоди Дня знань, провели ознайомчу лекцію зі студентами та курсантами нашого університету та поклали квіти до пам'ятника героям-ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Під час візиту польські науковці зможуть ознайомитись з безпекою спортивно-масових заходів на стадіоні «Арена Львів», авіаційного руху міжнародного аеропорту імені Данила Галицького, відвідують Львівський державний університет внутрішніх справ та головне управління ДСНС України у Львівській області. Дні європейської спадщини в університеті. Щороку близько 50 країн, які входять до Європейської культурної конвенції, святкують Дні європейської спадщини, що дозволяють усім охочим ознайомитись із зазвичай недоступними для загального огляду об'єктами. Традиція покликана привернути увагу до громадської і культурної спадщини та її ролі у розвитку сучасного суспільства. Цьогоріч темою акції стала «Від ремесел до професій. Спадок тих, хто творить Львів». Наш навчальний заклад вкотре долучився до культурного заходу, під час якого для учасників була проведена пізнавальна екскурсія навчальним закладом з майстер-класом та лекція «Пожежно-рятувальна служба в Україні. Становлення та розвиток». На базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності представники Державної інспекції праці Литви обговорили з інспекторами праці Львівщини шляхи подолання незадекларованої праці. До Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітав голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега, головний державний інспектор з питань праці Йонас Гріціус, його заступник Даліус Чіпонас, начальник головного управління Держпраці у Львівській області Ольга Вільхова, інспектори праці головного управління Держпраці Львівської області та органи місцевого самоврядування, аби взяти участь у круглому столі. Після офіційної зустрічі із виконувачем обов'язків ректора університету професором Мирославом Ковалем гості обговорили досвід Литовської Республіки по інструментах і механізмах подолання незадекларованої праці. Було обговорено питання Державної служби України з питань праці та налагодження взаємодії з іншими органами державної влади, а також практичну допомогу, яка надається під час проведення інспекційних відвідувань. Нелегальна зайнятість – це соціальне лихо, оскільки працівник позбавлений усяких гарантій. Тому усі державні структури повинні об'єднатися у боротьбі з нелегальною працею, сказав очільник інспекції праці Литви. Ну, звісно, ми будемо сьогодні, вчора ми більше говорили з вашими колегами-інженерами, да, по техніці безпечності, говорили о нових формах техніки безпечності, о адаптації некоторых европейских директив, как мы их приняли, как прошло консолидация европейского права и национального литовского права, как мы применяем, какие методы мы применяем. Но приоритетом и вашим коллегам вчера и сегодня я скажу одно. Приоритетом мы ставим себе задачу консультирования и просвещения населения. Це саме основне. Нужно знати свої права. Наразі це всі новини на сьогодні. Сподіваємося, що у життєпис нашого навчального закладу буде вписано ще більше не менш цікавих подій. Побачимося за тиждень. На все добре.